Всім привіт! Сьогодні зробимо нові цікаві блешні на хижака і випробуємо на рибалці. Всім приємного перегляду! Від підписчика отримав бандерольку з матеріалом для блешень. Клас! Латунька! Станіслав, велике дякую за посилочку. Ну що ж, тепер зробимо декілька блешень. Розігріємо латунь і дамо її повільно охолонути. Далі вирівнюємо. Товщина латунного листа 2 мм. Блешню будемо робити на основі шаблону однієї з дуже уловистих саморобних. Вирізаємо. Доводимо по лінії на наждачному папері. Блешню планую зробити з внутрішнім пелюстком. Він буде з іншої блешні, на судака, під назвою Бух. Опускаємо в розчини для хімічного сріблення і взбовтаємо 2-3 хвилини. Посилання, де можна придбати цей розчин, залишу в описі. Робимо розмітку і вирізаємо. Напилком підрівняємо. Звернемо отвори. Оформимо лицеву сторону блешні. Від різним диском пройдемось по латуні. Нанесемо засіб для холодного варунування. І витримаємо годинку. Потім наждачним папером злегка зашкуримо. На мінімальних обертах полірнем. Далі за допомогою погансону з бабіту і матриці з кришечок формуємо блешню. Як такі зробити, посилання залишу в описі. До речі, погансон вже зробив приблизно під 200 блешень. І йому зовсім нічого немає. Так що спосіб дійсно робочий. Монтуємо гачок і також пелюсток на завідному кільці. Ось така блешня у нас вийшла. Пелюсток буде створювати шум, чи буде додатково приманювати щук на покльовку. Гра блешні кардинально відрізняється від оригінала. Але це не є погано. Як вона буде ловити, тести покажуть згодом. Тільки що щука вийшла за блешнею. Я думаю, на камеру було видно.
З паузою, а? Тепер зробимо декілька маленьких блешень, прям наноблешень. Відріжемо шматок від товстостінної трубки. Зігнемо овалом. Латунна пластинка 0,5 оброблена таким же способом за допомогою холодного воронування. Зажмемо в лещатах через резину і формуємо пелюсток. Намалюємо цифру 8. Вирізаємо. Кернемо і свердлимо отвори. Лопасті нашого пропелера вигнемо в протилежні напрямки. Також за кадром зробив скобу. Робимо каркас за допомогою круглогубців для кілець. Посилання, де такі можна придбати, залишу в описі. Огрожати буду бусинами з вольфраму. Продіваємо через здвоєний дріт і одну частину загнемо, зафіксувавши бусину. Далі одягнемо маленьку латунну бусину. Ну і слідом сам пелюсток. Робимо другу петлю. На другій блешні поставимо дві бусини з вольфраму. Вага першої блешні – 3 грами, а іншої – 2. Наноблешні буду тестувати на річці Південний Буг. На дворі – пора золотої осені. Кльовка окуня не заставила себе довго чекати. І є перша риба.
Ну що ж, якщо 9-та підбірка саморобок для рибалки вам сподобалась, то з вас вподобайка і підписка на канал. Також рекомендую подивитись інші 8 частей, хто вперше на каналі. Дякую за перегляд, чекаю вас в коментарях.